Привіт, привіт, малята! Ви вже, мабуть, знаєте, що вовки вистежують свою жертву по свіжих слідах. Але зайців вони ловлять дуже рідко, бо зайці вміють добре ховатися та швидко бігати. Тож пам'ятаєте отой мультик? Ану, постривай! Де вовк весь час намагається упіймати зайця, але ж ніяк не може його наздогнати. Бо заєць виявляється спритніший та хитріший за вовка. А вовк упіймає облизня та й вигукує: «Ану, заєць, постривай!» Мені теж подобається цей мультик. І скажу вам по секрету, малята, що мені дуже симпатичний отой спритний заєць. І це ще один цікавий факт. Ну, пока, бувайте!